і рідний став рідним для нас і вірвався до нас. Доброго ранку тобі! Доброго ранку! Я, знаєте, в кліпі ви теж зауважили, що є там подаруночки, ви говорили про мандаринки. Мандаринок не буде, але буде теж невеличкий символ Нового року. Ми його витягувати не будемо, просто скажемо, що тут дуже хороший настрій. Подарунок від Санта Ніко? Так, це подарунок від Санта Ніко, я його або тут поставлю, або може наниз ми його зараз поставимо. Нехай стоїть. Мені здається, до кінця Нового року в нас буде ось таке жменя подарунків і все. Я біля себе поставлю, щоб, знаєш, потім ніякий Санта Олесь не забрав його. Так, так. Санта Ніко, як тобі такі варіанти, щоб перейменувати нашого святого, не святого, Діда Мороза? Так, Санта так. Ніко, як тобі? Святого Миколая ми не чіпаємо. Він залишається, так. Ні, ми чіпаємо, тому що я не розумію, чому мені подарунки в останніх років 5-10, абсолютно немає. Олесі, задумайся над своєю поведінкою. Так, Олесі, бачиш, це тобі вже кажу не тільки я у ранковій студії. А скажи, будь ласка, а тобі якби дарував щось Святий Миколай? Так, звичайно, мені подарував Святий Миколай. Дуже необхідну річ для артиста. Просто... Це, знаєш, так. Це без нього ніяк. Бо без нього ніяк. Тут згадали ще один відомий гурт український. Так. Насправді подарував є Енейро. Це, що ви зараз в ухах слухаєте режисер. Артистам теж це дуже важливо на сцені. Бо бувають різні казуси. Зараз деньку про них розкажу. Наприклад, в мене були деякі концерти, коли я там співаю наживо і виходжу співати, а моніторів ніхто не поставив. І я розумію, що колонки обернені туди. Я чую тільки один гул. Тональності взагалі не чую. А я співаю навгад. І так, і сяк, і ти викручуєш. Я виходжу, а де монітори? А то всі співають під фонограму, а тому що знали, що ти будеш співати наживо. Я кажу, добре, я зрозумів. І ми так вирішили, що треба просити Святого Миколая оці енери, вуха, хай я чую добру тональність. І він мене почув, я був дуже хороша дитина цілий рік і приніс мені подарунок. Отак. Заздрю, тому що мені навіть і різочки не принесли. Слухай, ти потім собі сам подарунок зробив, ти ж дорослий хлопчик, отак все. От, власне, Санта Ніко – це є помічник Святого Миколая. Нехай він вигаданий, але ми кажемо, що він далекий родич. Відповідно, я сьогодні прийшов і приніс вам невеличкий подарунок. Так що ти можеш не хвилюватись. Дякую, Олесь. Дякую. Мені здається, знаєш, Олесь сьогодні вірвав джекпот, бо у нього є персональний Святий Миколай, Санта Ніко, ось, будь ласка, наші ранкові студії. Уяви, до тебе прийшов власною персоною. Це дуже приємно мені насправді. Санта Ніко, ось це помічник Святого Миколая, так? Так, так. І це має влитися якось вже в історію України? То в тебе є таке бажання? Є дуже велике таке бажання, бо насправді на Новий рік всі хочуть дійства, всі хочуть свята. Українці не хочуть відмовлятися від радянського персонажа Діда Мороза. Всі звикли, що хтось приходить, дарує подарунки, і дітям це весело. А зараз сучасні діти. Вони хочуть, напевно, такого не Діда Мороза, а Санта Ніко, який буде знімати з ними тік-ток, буде сидіти в інстаграмі, буде з ними танцювати, денцити, говорити на їхній мові. І ми вирішили, чому б не спробувати зробити Санта Ніко. Оце є ще така невеличка проблемка назви Санта Ніко. Всі кажуть, ой, дуже вже українське, знаєш, Санта Ніко. Я кажу, це ми зараз мудрі. Так кажемо, що, напевно, воно не українське, запозичене за кордону, але дітки, яким 3 роки, вони зараз ростуть. Якщо вони будуть чути завжди Санта Ніко, вони сприймуть це як українські слова і сприймуть як українського персонажа. І вже у свої 18 будуть казати, Санта Ніко, чекаємо на тебе, це наш український персонаж. Буду 3 рази кричати, поки він не вийде. Можуть і 8 разів кричати, можуть і 28 разів. Санта Ніко, коли буде їхати на оленях, він буде казати «Санта Ніко, хо-хо-хо». До речі, треба було зробити і такий програш. Дивись, ти бачиш, у Санта Ніко може бути прям цілий альбом, знаєш, різдваних різних пісеньок, то, в принципі, я думаю, Олесь тобі накидає пару ідей, можна буде їх записати. Звертайся, я накидаю дуже багато чого. Зараз ми номер телефону тобі виведемо на екран, щоб звертався не тільки я, бо артистам дуже важливо. Я, до речі, сьогодні про це говорив, тако на вушко нашому редактору, але вона каже, ти ж то також думаю трошки. Слухай, таке одразу запитання. Ти минулого разу до нас приходив зовсім в іншому іміджі, зараз Новий рік, всі, які сносять себе зміни. Це пов'язано з Новим роком чи щось інше? І з Новим роком теж. Насправді Санта Ніко став причиною того, що я змінив імідж. Ми знімали кліп, там потрібно було зафарбувати волосся, ви бачили. І я його фарбував аквагримом, а в мене, як виявилося, чутлива шкіра голови. І пішла алергія. Ми потім вирішили, що потрібно ще походити до деяких людей, Франківську привітати їх, цього персонажа, запровадити в народ. І часто гримувати отим аквагримом волосся, це було трішки складно. І, направду, воно йшло 1,5 години. І мені вже всі кажуть, давай ми тебе взагалі перефарбуємо.
станеш блондином, а там вже подивимось. І це насправді був такий ризикований крок. Хоча були раніше спроби таке зробити, але я чомусь от дуже сильно вагався. Було хвилювання, а потім, от як перефарбувався, таке враження, що я завжди так виглядав. Серйозно? Відчув себе? Так, так. Клас. Ну, не знаю, чи це надовго, направду, бо я бачу, що я така людина емоційно-експресивна. Може, вже завтра я буду чорним. А нема такого моменту, що ти перефарбувався і зразу такий, ой, колеса не можу поміняти. Ні. Рожевий. Ну, коли йшов додому в шапці, знаєш, так думаю, бо я ж одразу вийшов в салон, вдів шапку, іду і думаю, як воно там, я ж добре не роздивився. Прийшов додому, зняв шапку і такий, о, клас, можна познімати тік-ток. Новий амплуа. Так, слухай, так. А ось такий момент, ти кажеш, що ви вітали Франківську, правильно? Так, так. Людей, тобто ти вдягнувся і просто до всіх? Дивись, як це все відбувалося, насправді є важливий момент. У Івано-Франківську 28 грудня у мене відбудеться сольний концерт, благодійний концерт. Вау. Кошти, частину коштів, вилучених з квитків, ми віддаємо на онкогематологічне відділення для дитячої міської лікарні, тому що там збирають на препарат. Ми допомагали протягом літа, насправді є благодійна організація на шапку, з якою ми співпрацювали, і допомагаємо, власне, такій справі. І я хотів зробити щось хороше перед Новим роком, тобто це подарунок не для мене, а подарунок для діток, які цього потребують. І ну, я завжди звертаюся до людей, де можемо заробити, заробляємо, де маємо можливість дати щось, краще дати, зробити благодійну справу. І, власне, як заохотити людей, що прийшли на концерт і долучилися до цієї справи, вділи в костюм, пішли до тих, хто може нам допомогти в рекламі, а потім вийшов на 100-метрівку, і там вже знімали теж тік-токи і давали мандаринки людям. Клас! Так, так, знаєш, так. Мені дуже подобається, це така твоя новорічна нотка, те, що де можемо заробляємо, де можемо допомагаємо. Так. І хочеться, щоб все ж таки зараз всі під такі новорічні настрої отримали цю інформацію собі і використовували її в житті. Ну, так має бути, тим паче, що це свято, знаєте, різдвяні свята, новорічні свята, вони максимально душевні, сімейні. І я вважаю, що в такий період треба відкривати свої сердечка, бути добрішими і допомагати одне одному. А я погоджуюся насправді на такі штуки, тому що, наприклад, ми нещодавно також проводили один концерт, і гроші, які ми заробили, віддали це все на благодійність. Це о, клас. Такі речі. До Нового року вже готовий? Я навіть не знаю, що тут відповісти. Правду, добре, правду. На коловороті артистів, знаєш, складно відчути десь свято, бо ти завжди в дорозі, в транспорті, там те треба зробити, ой, там зараз концерт, там ще десь текст пісні не до кінця вивчив, треба ще пісню. Знаєш, ти задумаєшся над цими моментами. Я, напевно, не так до Нового року більше готуюсь, як до Різдва. У мене от Різдво – це дуже родинне свято, сімейне. Я вже чекаю, коли я приїду додому, буде мама на куття. Оце для мене таке, от це для мене такий новий рік. А кожен новий рік переважно на корпоративах. Тому ну буде відчуття. Шампанського налють, хоча й не вживаю. Ну, походиш. Але є безалкогольний, я вже все прошарив. Слухай, а от ти не хочеш все ж таки один хоча б новий рік провести, ну знаєш, без концертів, без виступів, а так в колі родини? Я признаюсь вам чесно, в мене такий минулий рік був, але це навіть було не в колі родини. Я був один. Один? Так, я був один на квартирі. Я не встиг тоді поїхати додому, бо був концерт перед тим. І я залишився вдома. І це так було. Це був один той момент. Так, один вдома. І це був той момент. Я накрив реально класний стіл, ялинка, все. І я реально сидів, дивився телебачення і шукав канали, де мене покажуть. Насправді вже тоді була така нормальна кількість і моїх концертів. Ми там давали сольні концерти. І думаю, так, в наступному році має бути більше. Ну, я у вас. Слухай, ну це дуже приємно, що ти все ж таки перед Новим роком встиг завітати до нас. І дуже круто, знаєш, мабуть, посидів, подумав, загадав бажання і здійснилось. Так, я хотів, щоб мені в той момент, в той період ніхто не заважав, щоб я собі позагадував таких бажань, які в мене точно реалізуються. І скажу чесно, половину з них реально здійснилося. Ну, я розумію, що наступна половина вже не встигне здійснитися, це просто нереально, але і те дуже добре. Дивись, я тобі підскажу, якщо вдруг ти будеш знову святкувати сам, і тобі треба будуть телеканали, на яких ти можеш показати, заходиш на YouTube канал, правда, тут пишеш рідний. І подивися, одне інтерв'ю з собою, друге. Я так і вже буду все. Я цей рік так і буду робити. Ти що? Так він вже ж готується. Так, я ж ти думаю, так. Я ж набираю інтерв'ю, щоб мені на цілу ніч було що дивитися. Такі, ой, по всіх каналах показали. По всіх каналах тільки Лазановський. Слухай, так це ж круто. І знаєш, дуже круто, коли є такі грандіозні мрії. І от у мене до тебе запитання. А от у кожного є своя схема, як вони загадують бажання, щоб воно здійснилося. Мішель Андрати їсть виноград, 12 штук.
штучок, 12 бажань. Яка у тебе є темка? Ого, слухай, я ніколи про таке не задумувався. Я от просто... В мене така тема, коли от я іду, в мене щось одразу в голові стріляє, я або це маю реалізувати, або надто сильно так трішки приховати, щоб потім його реалізувати. Mm-hmm. Одразу не викидаю. Але завжди якось користуюся інтуїцією. Не знаю, звідки воно в мене так розвинено, бо кажу, коли я йду, і в мене щось одразу появляється, і я це роблю, воно класно вистрелює. Коли вже там сидиш, роздумаєш, то воно так немає. Тому, напевно, так і з бажаннями. От я так сижу, я хочу це. Зразу загадав, воно збувається. А чого зараз хочеться? А це я не можу зараз сказати. Ну, треба хай збудеться, розумієш? Так. Ми, так, до речі, робили карту бажань, ось, і рекомендуємо ти також тобі зробити. Я вже, вона висить в мене, вже знаєш, скільки на стіні. Так треба кожного року. Цілий рік. Ну, кожного року змінювати. І ще рік не закінчився, спрацьовує, направду. Я ніколи не міг це повірити, коли я тільки починав це робити, і признаюсь чесно, телефон забув, забажав, і через тиждень. Я вже купив собі новий телефон. Так, і я такий... Бо старий розбив, да? Ні. Ні, старий, все нормально. Вже зараз в селі в батьків. О! Такі атрибутики переходи. Знаєш, так, раніше так. Нам від батьків переходило, тепер так. Навпаки. О, правда, до речі. Це як Петри колись. Від брата, знаєш, старшого до молодшого. Так, і знає це також. В моєму випадку від брата до сестри, а від сестри до мене. Розумієш? Гарно, слухай. Так, у вас батьки так знали, як батьки мали смак. Ну, якщо та. Купити на трьох дітей, брат, сестра, брат. Слухай, ти зараз сказав про те, що брат, ну, якби ти розумієш всі ці речі, і мені здається, ось твій образ, що ти кажеш, що це має бути не старий дід, якийсь такий Дід Мороз, і чомусь мені це Санта Нікос попало в голові, що це як старший брат. Так. Угу. Можливо, або навіть і молодший брат Святого Миколая може бути. І, чесно, тут ще зіграла роль, в мене є похресник Назарко, і ще й менший племінник, цьогорідний брат Ярослав, і вони дуже люблять музику. І він танцює, і я розумію, оцим дітям насправді реально, йому три роки, йому треба такий персонаж, який буде з ним танцювати. Тобто не дід, який він буде його боятися, от там дід, знаєш, ну всі діти спочатку, коли приходить Дід Мороз, хо-хо-хо, і вони сітки, знаєш, сидять, думають, так, дід лякали, прийшов. Заморозить, так, заморозить, і будеш нечемний, то дід до тебе не прийде. А ні, Санта Ніко такий, що він і не до чемних прийде, і до чемних прийде, і буде казати, як правильно, як добре, навіть якщо і неправильно теж, помилки, ми ж вчимось на помилках. Оце такий персонаж, який буде все давати. Тобто реалії життя не вигадане. Нічого там, ну він вигаданий, але реалії життя такі, як є. Круто. Ти казав, що Новий рік таке собі свято, ось Різдво це вже і ти більш сімейне. Провокатор, реально. Розкажи, будь ласка, можливо, якісь в тебе є традиції, які ти кожного року обов'язково мають в тебе в сім'ї бути. Є, але я хочу тебе трішки поправити, бо ти зараз розумієш, ні, ну це класно. Знаєш, буде тема для заголовку. Лазановський сказав, що Новий рік не свят. Насправді, по-іншому можна сказати. Новий рік – це свято, де можна заробити. А Різдво – це дякую. Свято, де можна витратити. Хлопці, гарний у вас якби настрій, мені подобається. Правда? О, клас. І насправді, на Різдво є така в мене вдома традиція. На Івано-Франківщині, зокрема на Покутті, коли тату заносить дідуха, а в нас ще заносять, крім дідуха, сіно, стелять на стіл, зверху ставлять скатертину, всі залазять під стіл і квокають. Вау! Квокають для чого? Щоб кури несли яйця, а потім вони їх висиджували і були курчата. Стільки курей протягом року! Ти не знаєш, що з ними робити. А в нас таке роблять не на Різдво саме, ну, сіно кладуть. Ну, 6 січня. А квокають нас на Василя. Зранку, якщо приходять посівальники, і ти кажеш, ходи на сюди, друже, 50 гривень, і ти поквокаєш. Він каже, я тобі що, дурачок чи що? Ви знаєте, я вам скажу так, тебе ж немає дівчини? Ні. І у тебе немає дівчини. Якщо ви будете з ними, з ними весело. Вибачте. Ну, коротше, я так думаю, зараз з ними я жартую, не сумно на свята, вони конкурси придумали, кажуть, залазимо під стіл, квокаємо. Проте дуже цікаво, до речі, це народні такі традиції, які... Уяви, такий Санта Ніко приходить і зразу ко-ко-ко-ко починає. І курей, все подвір'я. У нас маленький столик, так, сьогодні показав. Так, жарти про курей ми вже не будемо робити в студії, правда, Ангеліно? Не потрібно. Але якщо тобі це сильно сподобалося, 13 січня я тебе чекаю в себе вдома, щоб ти залізла і поквокала. А 6 січня в Попельниках, будь ласка, запрошую. Хлопці, ви ж запрошуєте, я ж приїду, ну чесне слово. Я вам чесно кажу, в мене вдома завжди люблять гостей і чекають. Ну, я не знаю, чи ви слідкували, коли Дорофеєва до мене приїжджала в гості. Вона досі це згадує, розумієш? Вона каже, як, Боже, ви не уявляєте, як
як там було. Ну, у нас така традиція, коли все на стіл ставлять. І солодке, і ну, друге вже потім доносять, коли. А у нас так от столи забиті, вона сидить, каже. Сергій, ти так не говори, за того, що я буду їхати назад з Драгобрату. Я ж заїду. Я чекаю вас в гостях. Клас. Реально. Сергій, окей, тоді, значить, одразу у вас новорічні свята, а потім в Ніжин. Там є ніжинські огірки, я вас заберу до себе на екскурсію. Мені здається, ми на весь рік точно наїмось. От, прекрасно. Слухай, ще такий, знаєш, момент, ти сказав про те, що танець якраз Сантоніко, він такий танцювальний. Mm-hmm. Чи думав ти про TikTok, здається, він в тебе вже є? Є. Рухи, так. Я хочу потанцювати. Є, ми його обов'язково з вами відзнімемо. Я вже навіть залишив той уривок в TikTok, ви як знали, розумієте? Одне питання, я вас чіпав? Ти нас не чіпав, але тебе вчіпав Сантоніко. Від цього ти вже, знаєш, це як було в Олега Винника вовчиця, вона так вчіпила всіх. Так і Сантоніко, він вчіпляє теж всіх. І я ще просто скажу, насправді, за цю роботу велику подяку маю для своїх продюсерів Ірини Батюк і Романа Калана, це музичні продюсери, які теж доклали зусиль до цієї праці. Зокрема, текст ми завжди думаємо разом. І така смішна історія. Ну, Роман Калан – це фронтмен гурту «Гринджоли». Ми всі пам'ятаємо, разом нас багато, їхнє Євробачення. І він зараз є моїм музичним продюсером. Коли ми прийшли, і я кажу, у нас пісня «Сантоніко», він каже, класно, у мене теж колись був Сантоніко. Я кажу, як? Ми не знали, ми реально не знали, що воно теж був Сантоніко. От така теж була перипетія, я зрозумів, що о, я на правильному я шляху. Я бачу там на заході, там завжди так іде. Ну, так зразу, що ж, Сантоніко. Сантоніко. Сантонікова з Різдвом, Сантонікова з Різдвом. Так, дякую. Все, ми тут вже робимо невеличкі традиції, як треба вітатися. Мені здається, хлопці, треба ще знати тільки що, до вашої чоловічої компанії Сантоніко придумати якусь українську снігуроньку. Так, так. Я вже думав, це, напевно, буде якась, ну, фея, можливо. Можливо, знаєш, буде ангелок. Сніжинка, сніжинка якась. Та не сніжинка Ніко. О, сніжинка Ніко, прикольно. Слухай, а давай зараз на завершення від тебе, так. Від того, хто Сантоніко якби говорить його піснями, говорить його словами. Звернемося зараз до наших телеглядачів і щось їм побажаємо. Слухайте, ну, Сантоніко, той, що був Лазановський рідний, не побоявся змін в своєму житті і трішки трансформувався, тому я бажаю, щоб ваш 2022 рік був роком кардинальних змін, роком, коли не треба боятися ризикувати, і ваше життя змінилося тільки в кращу сторону. Ну, і пам'ятайте, що хто був максимально чемним протягом останніх 3 днів до Нового року, то до вас завітає Сантоніко. Ну, а з нами сьогодні був рідний і його прем'єра пісні «Сантоніко». Сантоніко. Парам Пуерто-Ріко. Друзі, а ви не перестаєте нас радувати вашими переглядами на Ютубі, тому залишайтеся завжди з нами. Не забувайте дарувати нам свої вподобайки і прокидатися щоранку з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут» у ранковому шоу «Правда тут лайв». We'll be right back.